Рівно 4 роки тому я поїхав до окупованого Криму. Кажуть, що була загроза життю, кажуть, що все, бо вважав, що моє місце там. І на власні очі бачив цих маленьких зелених чоловічків, які оточили кримський парламент і розпочали анексію. Наші Збройні сили слід укріпити настільки, щоб вони були не лише обороноздатними, але й спроможніми звільнити окуповані території. Це наше безумовне право. І воно має бути забезпечено достатнім військовим потенціалом. Двоїх, які зараз утримуються в Росії, на підставі тих переговорів, які були проведені, я планую, що нам вдасться повернути до кінця тижня. Так. Може, навіть в п'ятницю. Дорогенькі мої, ми точно готові прийняти кораблі з Криму. І мова йдеться не в причинах, чи є, чи немає там ремонту, комплектацій або будь-що інше. Ми готові прийняти кораблі з Криму тільки разом з Кримом. І впевнений в тому, що це є одностайна позиція і української влади, і українського народу, і українського суспільства. І для цього, щоб це прискорити, ми будемо задіювати всі інструменти, які маємо в власному розпорядженні. І дипломатичні зусилля, і санкційні, і судові. Ви знаєте, що ініційовано декілька судових процесів, в тому числі і в Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй, і щодо відповідальності Російської Федерації за фінансування тероризму, і щодо расової дискримінації по відношенню до українців в Криму, до кримських татар. Будемо робити все можливе для того, щоб повернути Крим. Я не бачив пропозиції робочої групи. Вони мають бути затверджені Конституційною комісією. Я негайно після нашої з вами зустрічі звернуся до Конституційної комісії для того, щоб воно провело публічне обговорення пропозицій робочої групи. І як тільки буде знайдений остаточний варіант, як я і обіцяв, питання щодо національної або національно-культурної автономії, внесення змін до Конституції мною буде ініційовано перед Верховною Радою. Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада підтримає ці пропозиції.